Масштаби руйнувань приватних домоволодінь Холодногірського району Харкова, які цієї ночі опинились в епіцентрі вибуху, жахають, розповідає голова адміністрації, показуючи місце прильоту. На жаль, постраждало в нас близько 19 приватних будинків, вибито 45 вікон, пошкоджено 9 покрівель. На щастя, всі живі, трішки є забої, але важких постраждалих немає. Приліт стався близько 23-ї години ночі. Тож дехто з сусідів вже ліг спати, розповідають місцеві мешканці, та від вибуху прокинулась вся околиця. Люди говорять, дякують Богові, що живі, але руйнування завдані непоправні. Пів хати розвалило нашу. Криші немає, вікон немає, бесідка вся розлетілась, веранди немає. Там, де було стекло, повністю нічого немає. Ну, головне – криша. Криші немає і хто його знає, що. Слава Богу, всі цілі, що якраз були, хто був на вулиці, а хто спав, лежав, туди не достало. Ну, отак ось, якось так. Живі-здорові – це саме головне. А от мешканець цього будинку каже, життя його родині врятувала стеля. Потолок спас, завернувся в дому. Стеля врятувала, загорнулася, до хати врятувала. Дружину покалічило трохи, дитина ціла. Щодо руйнувань, як сказати, немає тепер нічого. Одна стіна ціла, ось ця від будинку залишилась і все. У Холодногірському районі постраждало 7 людей. Серед них 3 дітей – 2 дівчинки 10 та 17 років та 12-річний хлопець. У неповнолітніх діагностували гостру реакцію на стрес. Ось так виглядає вирва від одного з 3 фабів 250, випущених вночі ворогом по Харкову, розповідає пані Алла, мешканка постраждалого будинку. Фаб розірвався в городі, та вибухова хвиля була такої сили, що розтрощила все навколо. Люди просто дивом залишились живі, каже вона. І що не спали, мама спала, от угол дому, якраз от здесь її кровать стоїть, окна на неї летіли, з тераси, і її окна в кімнаті. Ще не спали, мама спала, ось якраз в угол будинку, де стояла її кровать. Вікна на неї полетіли із тераси, із кімнати. Старенька, 90 років, а я була з тієї сторони. Посипалось усе скло. Полум'я, стовп, полум'я. Все винесло, а я з собаками сиділа на дивані, ховала їх. Навіть броньовані двері, вхідні і ті вигнулись в хату. Така хвиля була. Паркани бетонні, нібито їх і не було тут. Знесло все, розумієте? Дерева всі половинні, он там валяються з тієї сторони. І найжахливіше було, коли почала приходити до тями, це те, що палаючий вогонь хвилою несло через будинок, палаюча тканина неслась теплиць. А ось у сусідів будинок розбитий повністю. Дівчинку вибуховою хвилею, ось її кімната, туди кудись винесло. А хозяйку Ірину привалило там маму. Її діставали звідти. А там молодь живе, хлопець, такий, як мій син, кричить. Тьотя Алла, ви живі? А тут взагалі жах, ми дивимось, каже, а все летить саме ось в це місце. Тут взагалі ужас, говорить, ми смотримо, говорить, і все летить, говорить, от іменно от в це місце. Наразі тут працюють всі служби, волонтери, надають допомогу потерпілим та ліквідовують наслідки прильоту. Тут на даний момент теж дуже багато зруйновано, так прийдеться попрацювати. Ще зараз привезуть ДСП, так що будемо робити, будемо встановлювати, вистоїмо. А це вже Шевченківський район, центр Харкова. Авіаційна бомба розірвалася прямо посеред дороги. Кав влучив проїжджа частина прямо в трамвайній колії. Наразі було пошкоджено близько 12 метрів трамвайної колії. Наслідки ми наразі усуваємо з самого ранку. Трамвайні колії ми встановлено до кінця дня сьогоднішнього, але, на жаль, є ще проблема по контактній мережі. Тут я не можу вам сказати, коли буде точно відновлено. Наразі комунальники ремонтують і дорогу, і трамвайну колію, і лагодять пошкоджену контактну мережу. Вибухова хвиля дуже сильно пошкодила цивільну інфраструктуру, розташовану в радіусі прильоту. Постраждали готелі, будівлі університету та суду, кіоски, магазини. Повилітали всі вікна з рамами і в лікарні поряд, а там перебували хворі, які потребують постійного медичного догляду, процедур. Пацієнти стаціонару були переведені до вцілілих приміщень, розповідає представник медичного закладу. Росія продовжує тероризувати цивільне населення і лікарні водночас. Тому дуже прикро, ми постраждали дуже масивно. В цей раз не тільки один корпус, а 6 корпусів нашої лікарні були пошкоджені. Це і вікна, і двері, і все повилітало. І зараз
слідчі працюють, описують всі пошкодження, і ми вже десь більше 200 вікон нарахували, що треба знову буде їх міняти. На зараз пацієнти в нас, ті, які в відділеннях 4 були ушкоджені, їм надана вся медична допомога, вони абсолютно стабільні, продовжують лікування, продовжують їм виконуватися всі необхідні призначення, перев'язки, пошкодження легкі і середньої важкості, перелякані, звичайно, перелякані. Всього в лікарні знаходилось більше 850 пацієнтів, це по всім відділенням, і наш перинатальне відділення, де жінки, де народжували, де маленькі діти в реанімації, і також в ендокринологічне відділення, пульмонологічне, там, де важкі хворі, там, де вони потребують постійного нагляду, там, де вони потребують кисню подачі постійного. В цьому корпусі було більше 150 осіб. В принципі, дякувати Богу, що все обійшлось, більш-менш, що всі залишились живі і без важких ушкоджень. В Шевченківському районі через вибух постраждало 6 людей. Третій ФАБ влучив у Київському районі по території підприємства. Загалом по Харкову внаслідок нічного обстрілу поранень зазнали 13 людей. Комунальники та волонтери продовжують усувати наслідки прильотів. Яна Біляєва, Сергій Перець, Олексій Старанков, Юрій Бабикін. Харків. Новини.